В Іспанії плюс 27, у Франції плюс 26, у Британії, Німеччині та Брюсселі плюс 21. Такі рекордні лютневі температури фіксують в Європі. Що спричинило аномальне тепло і чи затримається воно надовго? Дізнавалася Світлана Чернецька. Зима в Західній Європі закінчилася передчасно. Лютий тут відзначився рекордними плюс 20 і вище. На обідню перерву в Брюсселі усі виходять у парки. Останні кілька днів тут сонячно та по-літньому тепло. Мене така погода дещо бентежить. Це ж не природно, щоб у лютому було так спекотно. Але справді всі тішаться. З іншого боку, я родом із Греції, а там зараз сніжить. Усе перекинулося з ніг на голову. Під нетипово теплим зимовим сонцем ніжаться в Іспанії, Португалії, Франції та навіть Німеччині. У Британії зафіксували рекорд. Ще ніколи в країні у лютому не було температури вищої за плюс 20. Тут теж усі сквери заповнені людьми. Знані своєю холодостійкістю, британці вже засмагають з голими торсами. А туристи приємно здивовані застати Лондон не дощовим і туманним. Ми вирішили не йти сьогодні до музеїв, а залишитися на дворі, насолодитися погодою. Ми вже побували у Гайд-парку та ось Сейнт-Джеймс-парку. Отримали неабияке задоволення. Аномальне тепло до Європи приніс субтропічний антициклон із північно-західної Африки. Повітря вдень прогрівається до квітневих температур. Навіть на гірськолижних курортах туристи насолоджуються морозивом. Рекордна спека не затримається в Європі надовго. Уже найближчими днями посилиться вплив циклону, небо вкриється хмарами, очікується вітер із дощем. Утім, температура повітря все одно буде далеко не зимовою. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер».